пригласить всех участников в консонанс. Аплодисменты! Громче, громче, громче! Мы хотим поблагодарить организаторов этого прекрасного мероприятия. Аплодисменты! Бренд Net Fashion і дизайнерки Наталії Савченко. Це дизайнерки. Це завжди актуальний і стильний одяг, особливо актуальний під час вишиванкового фестивалю. Вироби Наталії доступні і для продажу, і для прокату, тож на будь-який смак і на будь-яку опцію знайдеться рішення.
друзі, ваші оплески. Показ номер один. Бренд Net Fashion, дизайнерка Наталія Савченко, моделі продюсерського центру GG Production. Ще оплески нашим красуням і красеням в українських вишиванках. Тим вам, що стали частиною вишиванкового фестивалю цього року. Що ж, і поки наші учасники будуть потроху залишати сцену, я вам розкажу про наступний показ.